Ексклюзив бандерлогів і черговий епікфейл від невезучого депутата Олексія Гончаренка. Усі пам'ятають, як цього депутата побили в Криму за розмови про можливу двомовність в Україні. А це вже свіженька яєчня від сьогоднішніх мітингувальників для улюбленого нардепа. По дорозі на роботу в Гончаренка летить кілька яєць. Сховавшись за спинами поліцейських, депутат йде в атаку. Звісно, сміливості вистачило лише на словесну.